граємо вдома завжди тиша, і навіть дехто може заснути. Але це від щастя, мабуть. А може ні. Але завжди тиша, завжди тиша. У нас самий такий дивний концерт був, це були діти від 2 до 6 років. Ми грали в дитячому будинку, там така малишня була. Це був самий. Вони біля нас, біля сцени, тут все, гітару там дергали, на бочці грали, не давали нам спокою взагалі. Але вони 40 хвилин слухали нас. Це найменші люди, які нас чули, аудиторія. Дуже шкода, що існує цей язиковий бар'єр мовний. Що не зовсім, може ви там одне слово з 10 розумієте. Да? Одне з 10. Ми грали в Гданську і нас запитують, що, на якій мові ви співаєте? Що за мова така дивна? Навіть українці підходили і питають, ми думаємо, що за мова? Це, мабуть, від того, що вони просто не очікували чути на українську мову в Польщі. Тому вони думають, що за мова така. А, це ж українська, бляха-муха. Але німці і американці, то їм дуже цікаво, що за мова. Або, може, я так співаю нерозбірливо якось. Вони думають, що це якась англійська, але, може, не, але не англійська. З китайським акцентом. Так, з китайським акцентом. Зіграємо зараз пісню для вас. Із больним горлом. Зіграємо пісню, яка...